Разом до перемоги бігли у Кам'янському. Легкоатлетичний пробіг організовують 6 років поспіль. Цього разу присвятили його нашим героїчним захисникам і захисницям. До спортивного свята доєдналися аматори та професіонали, дорослі і малі. Дистанцію долали цілими родинами. По-перше, спорт – це здоров'я, а по-друге, в умовах сьогодення, мені здається, що спорт він відволікає від всіх тих негараздів, від всього того, що ми сьогодні все носимо в собі, це те, що ми переживаємо. Ну, взагалі, всіх агітую займатися спортом, приймати участь у різноманітних заходах і все-таки допомагати один одному. Разом до перемоги! Наші захисники кожен день крок за кроком звільняють нашу землю від окупанта, наближаючи нашу перемогу для того, щоб ми з вами жили в незалежній квітучій країні. Дякую кожному з вас за те, що сьогодні ми разом зібрались підтримати наших військових. Дякую за те, що тримаєте наш спортивний фронт. Вітаю всіх і разом до перемоги! Аби підбадьорити бігунів, перед стартом влаштували лотерею. Щасливчики отримали м'ячі та спортивні сумки. Традиційно у забігу взяли участь міський голова та почесні гості. Вони подолали з усіма дистанцію 3 кілометри. Професійні спортсмени бігли 5. Першим фінішу з результатом 17 хвилин 24 секунди дістався Володимир Хуторнюк. Я розумів, що буде складно. Приїхало дуже багато гарних спортсменів із Дніпра і інших міст. Дуже гарно, все дуже круто, дуже сподобалося. Ця перемога тільки для наших славетних героїчних воїнів, які боронять нашу землю, завдяки їм ми живемо під українським небом, можемо дихати українським повітрям. Віримо в них. Перемога буде з нами. Слава Україні!